Мы знайшли вужика, такого малюсенького-малюсенького. Зараз Тьомочки на руку дам його. Давай, Тьомка. Так. Повзе. Ай! Так, не лякай його, бо він до мене все повзе. Тихо. Де він? Де він? Ай! Куди? Ай, ховається. Тихо. Та не хочу, бабу. Ні, там не можна, бо... Тихо. Чекай на мене, на бабу. Така змійка у нас. Аня її боїться. Боїться, Аня, змію. Погладь хоча, погладь по хвостику. Зазнімемо, оце будеш боягузкою такою, скажи, навіть. Ось тако. Тьома, гладь її, змійку, гладь. Ой, тако, гладь, Паша, там ми підемо випустимо її. Ой, тако. Мама. Маленька змійка. Все, давайте, пока. Мама. Кажи сюди пока. Пока.